Ремонт дороги H09 Мукачево-Рогатин на ділянці Сільце Мукачево на завершальній стадії. За кілька тижнів роботи обіцяють завершити, однак нагадаємо, як все починалось. Автомобільна дорога H09 Мукачево-Рахів-Богородчани, Івано-Франківськ-Рогатин-Бібрка-Львів загальною протяжністю у майже 424 кілометри. Дорога національного значення, однак в межах Закарпаття, а це понад 200 кілометрів, ще донедавна була чи не у найгіршому стані. Ще рік тому цю дорогу важко було назвати проїзною, особливо на ділянці Мукачево-Сільце. Тоді вже було зрозуміло, що дорога в пріоритеті. Ця дорога – єдина дорога в Закарпатській області, яка поєднує 6 районів. Фактично, я вважаю, що це дорога, яка має найбільший пріоритет, щодо якої треба здійснювати ремонтні роботи. Це важлива дорога М-09. Вона з'єднує майже всю Закарпатську область, 6 районів точно. Я думаю, що за 3 місяці вона буде дороблена до Мукачева. Є певні кошти. Такі депутати, як Лунченко, як Город, як Петьовка, вони взяли за це і на це лобіюють постійно. Ми маємо обсяг фінансування з боку уряду, який позапланово виділив фінансування на цю дорогу в розмірі 220 мільйонів. Також очікуємо і ведемо надалі діалог з Кабінетом міністрів, безпосередньо з прем'єр-міністром, з моїми колегами Робертом Горватом та Василем Петьовкою щодо додаткового виділення коштів. Ще в розмірі 200 мільйонів. Протягом 2019 року ремонтні роботи тривали. Нагадаємо, як тут тривали роботи протягом року. Попри незручності, адже водіям доводилося стояти в заторах, ніхто не нарікав. Кажуть, довгоочікуваний ремонт виправдав сподівання. Суттєво краще. Пора вже давно. Вже років 10 треба було ремонтувати її. Файна дуже. Дуже порядочні. Це ісключительно. Мені кажеться, що я в Європі. Така була, що я проклинав всю і владу, і всіх людей, і всіх дорожників. А зараз хвалю. Ми вкладаємо бетонний шар основи з компонентами в'яжучих матеріалів. Цемент, емульсія, що давно використовується в Україні і в державах Євросоюзу. Спочатку йде бетон, все вірно. Але у нас є ще перед нами технологія холодного ресайклінгу. Там воно перемелює така машина, просипає цемент з емульсією. Вони смелюють теж определений слой старого шару асфальту, і ми вже укладуємо наверх наш бетон, який нам видають на заводі. Ми укладуємо під укладчик, виводимо все це в уклонах, такі, які відповідають вимогам ДСТУ. 10 років буде стояти. Зараз ремонт дороги на завершальній стадії. Ця дорога по праву претендує на звання однієї з кращих в Україні. За європейськими стандартами на Закарпатті завершують відновлення траси Мукачево-Рогатин. Вже зовсім скоро водії не будуть змушені стояти в заторах, а долатимуть цей шлях швидко і в комфорті. На даному віді роботи я майстер по монтажним роботам. В даний момент ми укладуємо регенеровану смесь. В неї входить состав ШПС-С7, щебно-пісочна смесь із фракції 0,40 з добавкою цемента, бітуму і, звісно ж, води. Розповів майстер і про технології. Бетонна суміш – гарантована якість. Наступна бригада проводить укладку асфальтобетонних сумішей, після того ще 2 шари асфальту. Мелкозернистий, там 8 см слой асфальту плотним. І ще останній основний слой – щільно-мастильний асфальтобетонна суміш. 5 см слоя, виходить. А общий конструктив дороги, виходить, 13 см асфальтного бетонного смеси і 20 см самого бетонного полотна. Це все лягає на спеціальну основу, яка відповідає всім державним стандартам. Враховують і ґрунт та його болотистість, що є характерною для Закарпаття. На ділянці Сільце Мукачево вже почали активно працювати з кінця лютого, адже погода дозволяла. Задіяна тут сучасна техніка, роботи здійснювалися за всіма державними стандартами. І от ми вже на стадії завершення даного участка дороги. Ну, що, мабуть, буквально десь недельки-дві, якщо, звісно, дасть Бог погода, то вже тут буде останній слой асфальту. Майстри кажуть, що гарантують якість роботи, і дорога служитиме довго. З цим учетом, як ми її підготовили, з самого основання, воно буде служити дуже довго.
А в основному на основании фирма дает 8 лет гарантии, а на остальное дорожное покрытие 5 лет. До кінця тижня тут розпочинають асфальтні роботи. Кажуть, щоб не створювати заторів, працюватимуть і вночі. Сподіваються на сприятливу погоду і те, що вже найближчим часом роботи завершать. Ну а карантинні заходи і тут несли свої корективи. Працівники підприємства ШБУ-77 їх дотримуються. Та бажають всім залишатися здоровими та насолоджуватися рухом на капітально відремонтованій дорозі. Міряємо температуру. Таких основних заболівань ні в кого немає. Все себе чувствують нормально, стабільно. Слава Богу, щоб воно все і так далі продовжалось, щоб ця вся біда нас пройшла мимо.